И вся медицинская реформа Супрун была направлена на одно – сократить количество больниц, сократить количество койко-мест, высвободить деньги, которые шли из бюджета на финансирование этих учреждений, и передать их в так называемые державні медичні закупівлі. Неправда. Медична реформа не про скорочення лікарень та ліжкомість, а про зміну принципу фінансування. Більше коштів отримують ті лікарні, які надають більше якісних послуг. А державне підприємство медичні закупівлі займається закупівлею ліків для цих лікарень. Як ви думаєте, навіщо в меморандумі з фінансовою інституцією, де можна говорити про економіку, про фінанси, ще про якісь речі, прописана приватизація зовнішніми керуючими системами нашої судової системи? Маніпуляція. Приватизація судової системи, а тим більше зовнішніми системами, просто неможлива. І в новому меморандумі з МВФ це не прописано. Натомість до відбору у Вищу раду правосуддя мають бути залучені експерти, які мають досвід роботи за кордоном для забезпечення більш чесного процесу відбору суддів. Наблюдательный совет «Нафтегаза» – это сплошные иностранные граждане, которые руководят, в данном случае, главной государственной корпорацией, которая влияет на цены для жилищно-коммунальных тарифов. Неправда. У наглядовій раді «Нафтогазу» 7 членів, з яких лише 4 – іноземці. Їх усіх призначає держава через уряд і в разі чого може звільнити. Житлово-комунальні тарифи визначає не «Нафтогаз», а уряд та Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг.